Детальніше про те, як у Вашингтоні відреагували на повідомлення про смерть білоруського активіста, розпитаємося у Юлії Ярмоленко, яка на прямому зв'язку з нами з Білого дому. Вітаю, Юлю. Тож, яка реакція Вашингтона на події у Києві сьогодні? Вітаю, Руслане. Одразу поясню, що ми чекаємо на реакцію під Білим домом. Тут тривають протести кубинські, цим можна пояснити прапори та якусь музику, яка у нас на задньому плані. А зразу скажу, що реакції від офіційної реакції від адміністрації Байдена є лише заява від посольства США у Києві, в якій дипломати говорять про те, що смерть Шишова сталася на тлі неприйнятних переслідувань і розправ в Білорусі над громадянським суспільством. І вони говорять про те, що сподіваються на повноцінне розслідування обставин трагедії. Якщо говорити про неофіційну реакцію, Кеннет Яловіць, який в 90-х був послом США у Білорусі, він говорить про те, що у нього немає сумнівів, що те, що сталося у Києві, є політичною розправою. І це лише продовження переслідувань опозиції, які лише посилилися після виборів у Білорусі минулого року. Давай послухаємо. There is perhaps a 1% chance. Існує певно 1% вірогідності, що це було самогубство, суїцид. Я дуже сумніваюся, але ми маємо зачекати. Я думаю, що на 99% це була страта. Виглядає так, що Лукашенко нині копіює тактику пана Путіна і переслідує ворогів за кордоном. Це вказує на те, що він відчуває, що йому це може зійти з рук, так само як і Путіну. Звісно, на нього можуть чекати санкції. Вони без сумніву будуть, і напевно від Сполучених Штатів. Однак я думаю, що йому здається, що він витримає санкції. І що найбільш пряма загроза йому – це оті опозиційні лідери, які успішні у соцмережах чи працюють з України. І я думаю, що це попередження опозиційним лідерам за кордоном. Руслане, низка західних експертів погоджується із дипломатом і про те, що таким чином Лукашенко намагається надіслати сигнал опозиції за кордоном, і про те, що Лукашенко зіграв ще одну сторінку із, так би мовити, методички Путіна. Зокрема, один із вашингтонських оглядачів Брайан Клас говорить про те, що все, що відбувалося в останній час, це і посадка літака Ренеєр, і, як він назвав, фактично викрадення олімпійської спортсменки із Токіо, це все є речами, які відбуваються в одному ланцюгу. І зараз, насправді, багато людей починають говорити про те, що треба запроваджувати санкції. Держсекретар США Ентоні Блінкен напередодні звернув увагу на ситуацію, яка сталася із олімпійською спортсменкою, із Тимановською, і він назвав це транснаціональними репресіями і придушенням свободи слова. Юлю, якщо київські слідчі все-таки підтвердять, що смерть Шишова була вбивством, до якого причетний білоруський режим, які можливі наступні кроки розглядають тут, у Вашингтоні, проти Білорусі? Руслане, насправді Девід Креймер, який був колись очільником Дому Свободи, а зараз є старшим експертом Міжнародного університету Флориди, говорить про те, що Захід має відповісти просто зараз і найперше санкціями, тому що це те, що західні країни можуть зробити. І він говорить про те, що впевнений, що санкції треба запроваджувати не лише проти Мінська. Давай послухаємо. And so this demands a response. Це вимагає відповіді, щойно розслідування буде завершене. Хоча я вважаю, що нам не потрібно чекати на розслідування, щоб визнати небезпеку, яку становить режим Лукашенка, та потреба зробити усе можливе, аби змусити його піти, і щоб Білорусь змогла перегорнути сторінку. Це означає запровадження жорсткіших санкцій, зокрема проти тих, хто підтримує його фінансово. І сюди, на мою думку, мають входити санкції проти Росії, яка надає критичну рятівну підтримку Лукашенку, яка дозволяє йому лишатися при владі. Юля, буквально 30 секунд. Незалежні розслідувачі з Bellingcat повідомили, що знайшли у смерті Шишова російський слід. Про що йдеться там? Насправді, сьогодні керівник відділу розслідування Bellingcat заявив в інтерв'ю «Ехо Москви» про те, що дійсно вони в останні кілька днів бачили сліди російських ФСБ в Україні, які стежили за білорусами. І тому в наступні кілька тижнів вони спрямують всі свої зусилля на розслідування обставин смерті Віталія Шишова. Дякую, це Юлія Ярмоленко, яка працює з площі перед Білим домом, де триває протест кубинських активістів.